Наш город просыпается вместе с солнцем, как все города на свете. Начинается обычный трудовой день. Город живет, движется, торгует. У него есть чем торговать и есть где торговать. Луганськ збагатився важливим вогнищем культури. Старий комуніст Ілля Юхимович Набивач урочисто відкрив художній музей. Найвизначніші твори радянського і світового мистецтва одержали постійну прописку серед шахтарів та машинобудівників. Багато творів присвячено Донбасові. «Шахтар-тягальщик» – робота Касаткіна. Про шахтаря наших днів – картина Панича. Тут можна побачити визначні роботи. Маковський – «Гречка в цвіті». «Море» – картина Айвазовського. Шишкін, осінній пейзаж. Пейзаж Куінджі. Кожного хвилюють і духовно збагачують твори високого реалістичного мистецтва. Флумінензе – одна з найстаріших команд Бразилії. Їй 51-й рік. А луганська команда «Трудові резерви» зовсім юна. Вона вперше здобула право виступати в класі А і стала лідером другої підгрупи. Лідер лідером, а досвіду міжнародних зустрічей не вистачило. Праворуч – ворота луганчан. Чи не занадто гостинно вони розкриті? Так і є. Стадіон мовчав і після першого гола, і після другого. У наступному таймі луганських футболістів наче підмінили. 45 хвилин безперервних атак воріт гостей. Ігор Балаба таки відквітав один м'яч. І кожен болільник вважає цей гол своєю вдачею.